Рятувальники один за одним виносять з потягу потерпілих. Тим, хто може рухатись, допомагають виходити самостійно. Кожного постраждалого пасажира відразу оглядають медики. Також кількості 3 чоловік відділення виводяться з вагонів. Умовна аварія сталася у Мукачеві по обіді. Вантажівка на швидкості в'їхала у потяг. У результаті 3 вагони зійшли з рейок. Водій та пасажир вантажівки не вижили. А от 175 людей, що були у вагонах, зажало металоконструкціями потягу. Усі служби прибули на місце пригоди оперативно. На місце прибули безпосередньо всі задіяні служби, які для ліквідації даної надзвичайної події. Було зроблено попереднє розгортання. Працівниками ДСНС було демонтовано двері, проводилася евакуація людей спільно з працівниками медичної допомоги та працівниками поліції. Безпосередньо ДСНС після отримання інформації прибуло орієнтовно від 5 хвилин. Першочергове завдання – допомогти потерпілим вибратись з вагонів і передати їх до рук лікарів. Поруч вже чекають карети швидких, де відразу надають невідкладну допомогу. Цього було задіяно 5 карет швидкої допомоги. Проводилося сортування первинне, вторинне на первинному, вторинному. Сортування передбачає на 4 групи тих, яких можна відпустити або перевезти громадським транспортом, і за допомогою звертаються в порядку самозвернення або організово завозяться, допустим, до поліклініки. Із ваших постраждалих виділяються 2 групи: червона група, яка потребує негайної медичної допомоги. Тіла загиблих оглядає судмедексперт і робить попередні висновки. На місці і працівники поліції. Тут на місці є як працівники патрульної поліції, які забезпечують безпеку дорожнього руху, а також працівники відділу поліції Мукачевського, які забезпечують охорону місця події і нормальну роботу взагалі цілої групи, а також безпеку громадян. За словами рятувальників, таких масштабних аварій на залізниці в краї ще не було. Однак діяти злагоджено та оперативно повинні вміти усі служби цивільного захисту. Було піднято всі служби життєзабезпечення, утворено відповідний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. І вже у подальшому всі служби відпрацювали свої дії. Постраждалих було евакуйовано з потяга, надано допомогу постраждалим від лікарів швидкої допомоги, а рятувальники вже вилучали самих постраждалих з металоконструкції потягу. У нас було сходження з рейок потягів, одна була без людських жертв і постраждалих. Командно-штабні навчання на Закарпатті розпочались 19-го і будуть тривати до 23 березня. Їх мета, перш за все, вдосконалити взаємодію між усіма ланками цивільного захисту. Саме тому, окрім цієї пригоди, рятувальники та інші служби будуть усувати наслідки аварії на магістральному продуктопроводі, ліквідовувати умовні наслідки бурі та допомагати при підтопленнях населених пунктів. Було вибрано такі надзвичайні ситуації, які можуть бути на Закарпатті, саме специфічні для нашого регіону. Це буде погіршення погодних умов, які у нас неодноразово відбувались вже в краї, і снігопади, і буревії, і просто дощ, і у зв'язку з чим умовно відбудеться підтоплення населених пунктів. Також аварія на продуктопроводах, на автошляхах краю та на залізничному транспорті. В рамках цих навчань всі служби життєзабезпечення та екстрені служби мають відпрацювати свої дії, злагодженість цих дій, взаємоінформування, і вже у подальшому комісія, яка прибула на Закарпаття, встановить рівень нашої підготовки і встановить, чи готові підрозділи всіх служб життєзабезпечення діяти за призначенням. Окрім Мукачева, навчання будуть відбуватись в Ужгороді, в Сваляві, Перечині. З цією ж ситуацією служби впорались оперативно. На все про все їм знадобилось не більше години.